Слава Україні! Почув, що Рамзан Кадиров або Рамзан Кадиров оголосив джихад українському народу. Перше, велика подяка нашим партнерам, тому що, видно, Хаймерс так лупанув, що куча кадирівців лишилися кусочками і відправляться назад додому в пакетах. А по-друге, мене цікавить джихад, з ким він буде робити тут на території України? З бурятами і руськими воїнами? Ось з тими воїнами, які от роздавили танком той нещасний цивільний автомобіль, бачите, який там ззаду мене? Ось такі от. Це ці воїни будуть воювати з нами. Ви знаєте, джихад українським унітазам, пралкам і отаким цивільним автомобілям, дітям і цивільним, безпомічним, неозброєним, вони можуть оголосити. Вони можуть знімати в тіктоках ті свої вчинки джихаду. А натомість Збройні Сили України тоді оголошують йому операцію під назвою «Північний пухнастий звірьок». Він називається «Піпець», ой, точніше «Пісець», так? І оцей от звірьок, сподіваюся, покаже, що таке джихад, і цей звірьок прийде скоро цілому російському народу, цілій російській окупаційній машині, а не тільки Чечні. А сподіваюся, ічкерійці, які на нашому боці, і дійсно представники чеченського народу, включаться, звичайно, операцію «Північний пухнастий звірьок». Тримаємо стрій, перемога за нами, а Кадиров – це просто посміховисько якесь.